Переселенці з Великописарівської громади отримали гуманітарну допомогу від волонтерів Охтирського осередку Товариства Червоного Христа в селі Яблучне Кириківської громади. Юрій переїхав сюди після того, як 16 березня внаслідок влучання КАБу його квартира на другому поверсі зазнала руйнувань. Чоловік розповідає, як віз з небезпечної зони на мопеді собакою курей з села Стрілецька Пушкарка. У мішок укинули собаку, укинули троє курей і повезли мопедом додому. Мост розбитий між Писарівкою і Луговкою. І ми то по боку проїхали, привезли додому. Центр села розбитий весь. Центр села, там дивиться, що, на що дивиться. Там немає нічого живого, хорошого. Все розбите. У нас немає ні вікна, ні балкона, немає у нас нічого. Все розбите. Все повиносило, все повилітало. Дружина Юрія розповідає, рідне село залишила 3 місяці тому. Спочатку жила в Харкові, потім разом з 7-річною донькою і 14-річним сином приїхала в Яблучне. Ми переселені були в Харків. Ну там бої були теж. Ми оттуда поїхали, приїхали сюди. До знайомої, бо додому не можна. Там залишилося ж 4 чоловіка. Ну я не можу дозвонитись, бо світу там нема. Зв'язку нема, зв'язку нема. Пошкоджень багато. У березні залишила рідний дім Інна Романенко з сином. Спочатку жили в Харківській області, з початку травня – в Яблучному. Недалеко від центру живемо, ну, там постійні прильоти, хати розбиті в людей. Сусідів нема рядом нікого, всі повиїжджали. Ну і ми вирішили виїхати, бо з дитиною страшно знаходитись там. Пустота – це взагалі прям чудно, нема ніде нікого, ні машин, ні людей. Ну є, звісно, люди, але не так, як раніше. Центр розбитий, нема ніяких послуг, не отримаєш, ніде нічого. Нема ж ні поліклініки, ні школи. Родина дякує волонтерам за допомогу. Першокласник Денис додає, що ще йому б хотілося отримати. Щоб мені подарували велику ігрушку, великого мішку, тому що на ній можна спати. В Яблучному ми вдруге. Перший раз ми були в минулому році, надавали допомогу іншим категоріям вразливості. Зараз надаємо допомогу громадянам з Великописарівської громади. Також надається допомога в місті Охтирка для переселенців, в Грунській громаді надається допомога. Ну, всім переселенцям Охтирського району, хто переселився з Великої Писарівки. Ганна Книш, Андрій Міхеєв, Суспільне новини, Сумщина.